Добрий вечір. Понеділок, 20 лютого. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. І спочатку коротко основні теми випуску. Майдан. 3 роки по тому. Україна всунує пам'ять героїв Небесної Сотні. Спільний проект козацької громади та ветеранів АТО. Школа вихідного дня завітала до новобузьких школярів. Новини культури. 95 років відзначає Народний духовий оркестр обласного палацу культури. Зима відступає, весна на порозі. Від сьогодні розпочинається масничий тиждень. Отже, сьогодні в Україні вшановують пам'ять героїв Небесної Сотні. 20 лютого оголошено днем жалоби за загиблими протестувальниками в ті лютневі дні на Майдані Незалежності. Саме цього дня загинуло найбільше учасників Майдану. З нагоди вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні учасники тих подій зібрались в адміністрації президента України. Саме в цьому місці історія України змінилася назавжди. На цьому місці велике братство безстрашних людей заплатило найвищу ціну за свободу нашої з вами держави. Тоді вони ще не знали, що беззбройними вступають в один із перших боїв за незалежність. Війна, яка триватиме не один рік, забере на небеса ще не одну сотню наших героїв. І тоді країна не відала, який же лютий і підступний ворог нам протистоїть. Також Петро Порошенко разом з урядовцями зустрівся з родинами героїв Небесної Сотні. Президент назвав дуже важливим, щоб пам'ять героїв Небесної Сотні назавжди лишалася в серцях українців, і повідомив, що кілька днів тому була започаткована процедура розробки проєкту меморіалу пам'яті героїв Небесної Сотні. Я би ініціював і просив би прем'єр-міністра і наш уряд підтримати ініціативу щодо встановлення державних іменних стипендій найкращим студентам, молодим науковцям, учням на честь Героїв Небесної Сотні. Я би пропонував, щоб ці стипендії були в пам'ять 5 наймолодших за віком на момент загибелі. Устима Голоднюка, Назара Войтовича, Юрія Поправки, Романа Гурика, Дмитра Максимова. І вважаю доречним встановлення таких стипендій в учбових закладах, де вони мріяли навчатися. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Майдан. 3 роки по тому на Миколаївщині також згадують героїв Небесної Сотні. Біля пам'ятного знаку відбувся мітинг реквієм. Усього ж протягом 3 днів, 18-20 лютого 2014-го, на Майдані загинули понад 100 осіб, включаючи міліціонерів. Усім героям Небесної Сотні було присвоєно звання Героя України. Друзі, я вам дуже вдячний. У нас в нашому житті не дуже багато подій, в яких ми можемо помовчати, подумати. Навіть сьогодні, бачите, погода, уявіть собі, навіть погода сьогодні плаче. Вона нам показує, що відбувається. Тоді на Майдані загинули студенти, ровесники тих, хто сьогодні прийшов до пам'ятника Небесної Сотні. Ми вшановуємо людей, які стояли за нас на Майдані в 2014 році, і які захищали нашу Україну. Много людей умерло, тепер їх, вони положили свою душу за нас, щоб ми їх жили краще, тому що нічого не помінялось толком. От. І от зараз ми їх спомінаємо і чтимо їх. Серед присутніх і жінка, яка знає, що таке втратити рідних за одну мить, розповідає, що події 2014 року для неї, як і для багатьох, виявилися найжахливішими у житті. Я не можу говорити, тому що буду плакати. Люди знайомі, дуже близькі знайомі, да, положили там життя. Тобто це просто страшна біда. Це просто страшна біда, те, що трапилося. Почалася боротьба, яка перетворилася взагалі у війну, анексію Криму. Да, наслідки страшні. Тому ми повинні не тільки вшановувати, ми повинні боротися до кінця, ми повинні боротися за незалежність нашої держави і щоб ніколи оцей страшний режим не повертався.
Біля пам'ятника героям Небесної Сотні відслужили панахиду за загиблими на Майдані Незалежності. Покладено квіти на знак глибокої пошани. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом лабораторія реконструкції подій «Сталіоніс» оновила і суттєво доповнила відеореконструкцію розстрілу Майдану 20 лютого 3 роки тому. У даній роботі висота жовтневий, синхронізовано 4 камери відеоспостереження і величезна кількість відео та фотоматеріалів. Зображення на екрані розділене на 16 полів, що мають точний час. За основу взято час камер Національного банку України. Застенографовано висловлювання ведучих зі сцени. Усе фото, 80% відеоматеріалу синхронізовано з унікальними відеознаками, наприклад, спалахами або унікальними рухами. Також були визначені похибки часу кожного фотоапарату і відеокамери. Відеореконструкція складається із 3 логічних частин. Цього разу найголовніша друга частина від 8:53 по 11 годину ранку. За цей час на Майдані було вбито 45 із 48 мітингувальників, всі з них були неозброєні, і 2 правоохоронця. Перша і третя частина вийдуть незабаром. Завдяки цій роботі можна відстежити будь-кого, хто ідентифікований хоча б на одному кадрі або фото, а також можна побачити, що відбувалося в усіх куточках Майдану Незалежності та по вулиці Інститутській в один і той же момент часу. Найголовніше, ці результати дають можливість кожному робити висновки про розвиток подій. Відеореконструкція доступна для перегляду на каналі YouTube. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. І поспілкуватися з учасниками Революції Гідності надали можливість в обласній науковій бібліотеці. Читачі закладу разом з усіма зацікавленими миколаївцями почули розповіді від перших осіб про тих, хто не вмирає – героїв Небесної Сотні. 3 роки тому поштовхом для Революції Гідності стала непідписана угода про асоціацію з Євросоюзом. За часів керування країною президентом-втікачем Віктором Януковичем у українців було багато запитань до влади, які залишились без відповідей. Хвиля Майдану охопила всю країну, зокрема і Миколаїв. Сьогодні до нашої наукової бібліотеки завітали студенти, учні, всі наші читачі, кому цікава тема. Тема Революції Гідності, тема Майдану, наша історія. Також ми запросили безпосередніх учасників цих подій, які, можливо, поділяться своїми спогадами, своїми думками. Людей, які долучилися до боротьби з режимом старої влади, згуртувала одна і та ж мета. Ну, це так накоплювалося, ну, це не в один момент сталося, а накоплювалося певний час. І що режим Януковича вже ну, досяг такого піку, що вже ну, не можна було просто сидіти і чекати, що там буде відбуватися далі. Події лютого 2014 року поступово стають історією. Але справжні герої не вмирають. Їх імена назавжди залишаться у когорті видатних українців. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході країни у зоні проведення антитерористичної операції російсько-окупаційні війська продовжують вести вогонь за всіма напрямками. За минулу добу зафіксовано 62 обстріли. Одного нашого військовослужбовця поранено. Є один загиблий. Про це повідомляє штаб АТО. Окупанти продовжують обстрілювати наші позиції на всіх напрямках. На Маріупольському з мінометів різних калібрів обстрілювали Гнутове, Новотроїцьке, Лебединське та Зайцеве. З гранатометів та великокаліберних кулеметів Гнутове, Палопіль, Гранітне, Водяне. БМП неодноразово вели вогонь по наших позиціях в районі Широкино. Протитанкові ракетні комплекси по Водяному, а по Авдіївці – снайпери. На Донецькому напрямку зі 120 та 82-мм мінометів, також гранатометів та стрілецької зброї, окупанти обстрілювали Троїцьке, Авдіївку, Зайцеве, Опитне, Луганське, Новгородське, Кам'янку. На Луганському напрямку з гранатометів та стрілецької зброї неодноразово обстрілювали Валуйське. Загалом зафіксовано 62 обстріли, одного нашого військового поранено, один загинув. І впродовж військової тематики у місті Авдіївка тривають рятувальні роботи на соціальних об'єктах та у житлових будинках, які були пошкоджені під час обстрілів російськими окупантами. Також продовжуються роботи щодо відновлення ліній електропостачання. Про стан справ у Авдіївці розповідають керівник військово-цивільної адміністрації Павло Малихін та начальник групи цивільного військового співробітництва Ігор Теслюк. Далі – пряма мова. Ця ніч і доба, в принципі, в Авдіївці пройшли спокійно, було тільки 6 обстрілів за добу. З 17-ї години був введений дзеркальний режим тиші. В
принципі, за ніч він не порушувався. На даний момент всі забезпечуючі органи міста працюють в нормальному режимі, крім електроенергії. Все працює від пересувних генераторів, яких надало до міста Міністерство надзвичайних ситуацій. Школи працюють, дитячі садочки відкриті. В принципі, ми місто за винятком того, що немає електроенергії, живе нормальним життям. Сьогодні, ну, по інформації, з 9 години мають на тій стороні приступити до відновлення електропостачання. Ми, в свою чергу, з нашої сторони енергопостачання було відновлено ще вчора. Якщо там роботи пройдуть успішно і буде все нормально, то маємо надію, що сьогодні електропостачання буде відновлено. І в зв'язку з цим, звісно, запрацює ДФСна станція, яка теж подасть в нормальному режимі воду на місто. Група цивільно-військового співробітництва працювала в штатному режимі, виконували завдання щодо допомоги. Ну, основні зусиллями скидували на те, щоб допомогти місцевим жителям. Розвозили гуманітарну допомогу. Також у нас були моменти по супроводу вантажів, які надходили у нас гуманітарна допомога до міста Авдіївки. От, в населених пунктах, помімо того, що ми тут працювали, ми також ще і допомагали в населених пунктах прифронтових, які знаходяться на лінії розмежування. І до подій миколаївських, але з присмаком АТО «Школа вихідного дня» – спільний проєкт козацької громади та учасників антитерористичної операції завітав до Новобузького району. Якщо ви ще не чули про нього, дивіться наступний відеоматеріал. Метою заходу, зауважують організатори, є обмін досвідом освітнього виховного проєкту «Школи вихідного дня» козацькій громаді міста Новий Буг. Тактична медицина, народна майстерність, вокально-хореографічне мистецтво та медіабезпека – такі надзвичні предмети стали улюбленими тепер і для юних новобужчан. Особливо цінною є участь воїнів антитерористичної операції. Поспілкувавшись з дітьми, з молоддю, вони бачать, що для кого вони воювали, навіщо вони воювали. І завдяки цьому запалу дітей ми можемо з ними поспілкуватись, передати і побачити, що все те, що ми робили там на передовій, це все не даремно. Що ось для кого ми захищаємо нашу землю, боронимо і передаємо той патріотизм, ті всі наші знання майбутньому поколінню. До незвичної школи завітали учні Новобузького педагогічного ліцею та місцевих шкіл. Це все той комплекс, який ми передаємо сьогодні нашим братам, щоб вони далі на місцях займалися цим проєктом. Оце головна мета – розповсюдити цей освітній проєкт по всій області. Творча частина заходу була організована за підтримки викладачів та студентів Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв. Були проведені майстер-класи, а також діти стали слухачами лекції з дисципліни медіабезпеки. На сьогоднішній момент це є такі пріоритетні сфери, які достатньо потрібні підростаючому поколінню. Також організаторами заходу було передано пакет технічної документації, який був зібраний організаторами школи вихідного дня протягом багатьох років. Ми дуже раді, що Козацька територіальна громада міста Новий Буг є продовжувачем наших традицій українських. Ми завжди знали, що козаки не тільки захищали рідну землю, а завжди займалися вихованням нового покоління. Дякую тобі, брате, що ти у нас є. Тримай. Ольга Бережна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо. Сьогодні, 20 лютого, апеляційний суд Миколаївської області відхилив скаргу колишнього головного лікаря психіатричної лікарні номер 1 Віктора Очколяса. Він вимагав визнати недостовірними факти, які були викладені у статті одного із інтернет-видань, а також відшкодувати 50 тисяч гривень від завідувача поліклініки Івана Тригуба, який давав інтерв'ю. Нагадаємо, Миколаївська обласна психіатрична лікарня номер 1 стала єдиним медичним закладом, де майже весь персонал підписав колективний лист, в якому звинуватили Віктора Очколяса в численних фінансових порушеннях, поборах з хворих, розваленню психіатричної роботи з дітьми та учасниками АТО, тиску на співробітників. Ще 19 грудня Заводський районний суд Миколаєва повністю відмовив Віктора Очколясу в позові про захист честі, гідності та ділової репутації. Він вимагав апеляційний суд скасувати це рішення.
звільнення. У свою чергу Іван Тригуб ще раз нагадав суду, факти, викладені у статті, були підтверджені десятками медпрацівників і родичів пацієнтів. Колегія суддів апеляційного суду Миколаївської області ухвалила відмовити колишньому головному лікарю психіатричної лікарні номер 1 у задоволенні його вимог та залишити без змін рішення першої інстанції. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом оголошено повторний конкурс на посаду директора обласного палацу культури. Відповідне рішення підписав голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олексій Савченко. Нагадаємо, що результати першого конкурсу, де переміг діючий директор дитячого містечка Казка Юрій Любаров, рішенням Центрального районного суду були визнані недійсними. Учасниця конкурсу Марія Добкіна оскаржила результати, заявивши, що один бюлетень є недійсним. А також на членів комісії здійснювався тиск. Суд, взявши до уваги свідчення членів комісії, ухвалив рішення провести повторний конкурс. 95-ту річницю з дня створення відсвяткував Народний духовий оркестр обласного палацу культури. Гордість Миколаєва – хор металу, без якого не проходить жодне загальноміське свято. На святковому концерті побували і наші журналісти. Духовий оркестр створено в 1922 році при Чорноморському суднобудівному заводі. У колективі виросло не одне покоління талановитих музикантів. Його вихованці керують оркестрами, працюють викладачами у спеціальних навчальних закладах. Цей оркестр – найстарший і з колективів дворца, і старіший навіть серед колективів, творчих колективів міста і області. Оркестру 95 років. Почтенный возраст, согласитесь. Это возраст мудрости, возраст уже накопления опыта, содержания. Вот. Это очень здорово. У 1965 році оркестру присвоєно звання народного. Вже 14 років колектив духовиків очолює Андрій Чернов. До нього змінилось не одне покоління диригентів оркестру. Про роботу розповідає із неабияким завзяттям. Здесь ще сохранились из первых истоков музыканты, которые по 50 лет в оркестре. Рекламируем свою музыку, рекламируем наш дворец. Это играем на Европейской площади, играем в парках отдыха. Поціновувачі творчості колективу з задоволенням прийшли на концерт, аби знов почути улюблені композиції. Ми живемо же здесь, это самое, и всегда ходили сквер пенсионеров, там играл всегда духовой оркестр. Знаем старого капельмейстера, который еще был. Все, ну и тут же следим. И сейчас интересно просто их юбилей прийти послушать, посмотреть. Я уважаю людей, которые работают здесь, во дворце. Тем более им сегодня юбилей, 95 лет. Как не прийти? Для Миколаєва духовий оркестр дуже знаковий, адже раніше на воду не спускали жодне судно без супроводу оркестру, а тепер кожне загальноміське свято супроводжується їхньою музикою. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Молодь Миколаєва продовжує свою активну роботу, як підтягнути свій рівень до європейського. Саме ці питання розглядали сьогодні на засіданні Ради з питань молодіжної політики при міському голові. Це було незаплановане засідання Ради, адже вперше до Миколаєва завітав начальник управління з питань молодіжної політики міста Вільнюс. Гість мав на меті познайомитись з молоддю нашого міста та поділитися досвідом. В нашем городе у нас работают молодежные центры, которые работают напрямую с молодыми людьми. Мы поддерживаем проектную деятельность, то есть проектную деятельность молодежных организаций. Кроме того, мы работаем с молодежью на улице, с людьми, которые проводят большую часть времени на улице. Немножечко расскажем о наших наработках, о тех планах, которые мы хотим реализовать в нашем городе. И, конечно же, нам очень важно услышать ее, как у них проходит вопрос, связанный с молодежью, как они работают, что в их понимании это молодежная политика и как она у них работает. За чисельністю населення Миколаїв та Вільнюс майже не відрізняються. Проте у Вільнюсі діє 7 молодіжних центрів, у той час в нашому місті поки що немає жодного. І це не єдине, чим різняться наші міста. Ми, коли розглядали ту
что есть у них сейчас, мы понимали, что много из этого мы бы хотели видеть у нас. Но к этому тоже нужно прийти, оно сразу так не будет. Нужно потрудиться, поработать, и поработать в том числе не только нам, как управленцам, да, но и поработать с привлечением молодых активистов. Хоча зустріч була здебільшого знайомча, всі учасники сподіваються на майбутню плідну співпрацю. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві нагородили переможців другого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів, членів Малої академії наук України. Урочисту церемонію влаштували в обласному будинку художньої творчості. Ксенія Портна – учниця 10 класу Миколаївського морського ліцею імені Олександрова. У майбутньому планує продовжити навчання за кордоном у Польщі. До Малої академії наук прийшла більше року тому. За цей час дівчина написала дві науково-дослідницькі роботи – тема аерофізика та космічні дослідження. Це дуже важлива тема, яку всі завжди забувають, тому що небезпека завжди існує, і з нею в нас немає зараз дієвих способів вирішити це питання. Цього року свої наукові роботи надіслали понад 200 учнів майже з усіх районів області. Тематика доповідей різноманітна, але їх поєднує одне – любов до науки та відкриттів. Для мене величезна честь сьогодні стояти обличчям до майбутнього України, до молодих талантів, до молодих фізиків, астрономів, філологів, справжніх українців, на плечах яких відродження нашої України. Ми разом із вами пройшли непрості роки написання, проведення занять, роботи в бібліотеках, натхненної роботи під час проведення контрольних робіт. І сьогодні із вас, кожен із вас, затамувавши подих, очікує на своє прізвище, яке, очевидно, буде асоційовано із переможцем, номінантом на першу, другу або третю премію. Мала академія наук України – це освітня система, яка забезпечує організацію та координацію науково-дослідницької діяльності учнів. При цьому створює умови для розвитку та професійного самовизначення. І головне – сприяє нарощуванню наукового потенціалу країни. Наталя Приходько, Андрій Завородній, телевізійні новини Миколаївщини. А для вихованців дитячого садочку «Зоріни» співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій приготували цікаву та корисну зустріч. Говорили про необхідність дотримання правил пожежної безпеки. Будь обережним, малюк. Під таким гаслом відбувалася інтерактивна зустріч із дітьми. Навчальній частині передувала розповідь про Прометея та користь вогню у житті людини. Основну увагу приділили правилам пожежної безпеки у побуті. Провели програму «Так, як у нас льот». Огонь, вода, как надо вести себя, что надо делать, когда происходит задымление в помещении, все это в игровой форме. Все это очень всем понравилось. Мы раздавали подарки, потому что без подарков мы не приезжаем. Рятувальники розповідали дітям про вогонь, його небезпеку, про пожежі та причини їх виникнення. Окремо співробітники ДСНС познайомили дошкільняти з професією вогнеборців та ситуаціями, в яких вони працюють. Дітям були задані запитання цікаві, інтересні ігри. Діти були дуже задоволені. Закріпили отримані знання рухливими іграми. Малеча вчилася гасити умовну пожежу і рятувати постраждалих. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. День захисту китів відзначають екологи. Саме цього дня у 1986 році набрав чинності закон про заборону виловлювання китів з комерційною метою. Починаючи з 11 століття, баски почали використовувати китовий жир та м'ясо лише тих тварин, що викидалися на берег. А вже у 16 столітті вони зрозуміли, на китів існує великий попит. До початку 19 століття китобойні флотилії Англії, Голландії та Америки майже винищили сірих атлантичних китів та гренландських у північній півкулі. Масштабна китобійна промисловість СРСР бере початок після Другої світової війни. За 40 років видобуток цих тварин перевищив 125 тисяч крупних вусатих китів та кашалотів. Забив на сполох на початку 70-х Пітер Скотт, засновник Всесвітнього фонду дикої природи. А майже через 15 років мораторій на комерційний вилов китів все ж таки почав діяти. Він діє і понині означає, що в усьому світі полювання на китів, а також торгівля китовим м'ясом заборонені. В даний час промисел китів дозволений виключно для задоволення потреб корінного населення. Саме цей день екологічні спільноти присвячують захисту будь-якого виду ссавців, над якими існує загроза зникнення. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини.
І в Україні розпочинається масничний тиждень. Це багатьма улюблене свято, коли зима відступає і нарешті настає весна. Хоча свято язичницьке, проте після запровадження християнства досі популярне. Саме після масниці розпочинається Великий піст перед Великоднем. Головним смаколиком цього тижня є млинці, а напоєм – наливки. Святкують масляну зазвичай гучними народними гуляннями. Один з головних обрядів – спалювання опудала зими. Його роблять з соломи, наряджають в жіночий одяг, спочатку возять містом, а потім спалюють на головній площі. В якості поминальної страви в багаття кидають млинці. Тепер до Великодня потрібно їсти тільки пісну їжу, так як інша згоріла в багатті. Що ж, такими подіями запам'ятався цей день, понеділок 20 лютого. Давайте ще раз згадаємо та вшануємо пам'ять героїв Небесної Сотні. До побачення!